Lexus продовжує поступово, але впевнено розширювати свою електрифіковану лінійку. І цього разу бренд виходить на новий для себе рівень. Йдеться про абсолютно новий Lexus TZ, перший в історії марки повністю електричний трирядний кросовер із повним приводом. TZ одразу заявлений як флагман електричної лінійки. Це великий, просторий автомобіль, розрахований на сім'ю або довгі подорожі, з багатим оснащенням і запасом ходу понад 480 км. На папері звучить переконливо – і практичність, і преміум, і електротяга в одному пакеті. Та й зовні TZ виглядає цілком у стилі сучасного Lexus. Масивний силует, агресивна світлотехніка, велика решітка, фірмові інтерпретації та відчуття дорогого продукту навіть на відстані. В салоні – відповідний рівень, акцент на комфорт, матеріали та технології. Але важливий момент у тому, що цей кросовер не створювали з чистого аркуша. В його основі лежить платформа Toyota, знайома по новому поколінню Highlander та спорідненої нової моделі Subaru Getaway. Втім, Lexus традиційно намагається віддалити свої моделі від донорських рішень. TZ отримав перероблений кузов, більш вишуканий інтер'єр і потужнішу систему повного приводу, щоб відповідати статусу флагмана. Плюс важливо, що модель орієнтована не лише на американський ринок, вона з'явиться і в Європі, і в рідній Японії, і навіть в Китаї. Тому логічне питання тут виникає саме собою. Чи зможе Lexus TZ запропонувати достатньо унікальності, щоб виправдати свій флагманський статус, і чим він збирається відрізнятися від своїх родичів по платформі? Далі якраз і розберемося. По лінії скління і за формою дверей добре видно, що моделі Lexus і Toyota дійсно мають загальну архітектуру кузова. Навіть утоплені дверні ручки, по суті, запозичені у Toyota без особливих змін. При цьому сам преміальний кросовер отримав повністю оригінальні зовнішні панелі та власне оформлення передньої частини, тому візуально він сприймається як більш самостійна модель. Спереду автомобіль виділяється закритою решіткою радіатора у фірмовій формі веретена. Її обрамляють дворівневі світлодіодні фари, а потужний капот характером нагадує позашляховик на кшталт Lexus GX. Внизу – бампер з мінімалістичними повітрозабірниками та активними жалюзі, які працюють на покращення аеродинаміки. Хоча це квадратний кросовер, новий TZ досягає відносно низького коефіцієнта опору 0,27. Якщо дивитися на профіль, тут відразу впадають у вічі великі колісні арки, які підкреслюють 22-дюймові диски. В якості альтернативи також передбачені 20-дюймові колеса. Задня частина характеризується великим спойлером на даху, світлодіодною смугою ліхтарів на всю ширину та вертикальними L-подібними показчиками повороту. Спорідненість електричного Highlander та Lexus TZ також простежується однаковою колісною базою – 3050 мм. Однак за рахунок іншого кузовного оперіння Lexus вийшов трохи довшим, збільшення склало 50 мм, і підсумкова довжина тепер 5100 мм. По ширині та висоті відмінностей майже немає. 1990 завширшки і 1705 заввишки практично збігаються з Toyota. З практичних характеристик варто відзначити і буксирувальну здатність. Вона досягає 1,5 тонни. Підвізка включає передні стійки Макферсон і задню багатоважелеву систему, розроблену спеціально для цієї моделі інженерами Lexus. Новинка також опціонально може бути оснащена задніми колесами, які підрулюють на 4 градуси, що покращує маневрування і скорочує радіус розвороту до 5,4 метрів. Інтер'єр Lexus TZ зроблений повністю оригінальним та явно з упором на комфорт та відчуття простору. Виробник наголошує на тому, що салон задуманий як спокійний простір з лаунж-атмосферою для всіх 6 пасажирів. Сидіння розташовані в 3 ряди, і кожен ряд намагалися зробити максимально комфортним. Матеріали оздоблення підібрані з упором на тактильність, екологічність і водночас на преміальність. Тут використовують штучну замшу, бамбук та полірований алюміній. У першому та другому ряді передбачені вентиляція сидінь
та електричні підставки для ніг. Навіть на третьому ряду обіцяють м'якість рівня домашнього дивана. Плюс другий та третій ряди можна скласти одним натисканням, щоб швидко збільшити багажний простір до 2017 літрів. До речі, в стандартному положенні багажник пропонує 290 літрів за третім рядом сидінь, а для дрібниць передбачено багато ніж та відділень. Центральне місце на передній панелі займає 14-дюймовий сенсорний екран мультимедійної системи, а перед водієм – цифрова панель приладів на 12,3 дюйма. Цікаво, що Lexus відмовився від класичних рядів фізичних кнопок, як у моделі Toyota. Частина управління захована в сенсорних елементах на панелі та кермі, які з'являються лише при необхідності, а гучність регулюється окремим тактильним перемикачем. На центральному тунелі розташовані подвійний майданчик бездротової зарядки, підстаканники та мініатюрний джойстик селектора трансмісії. З додаткових деталей – великий панорамний дах з електричною шторкою, двері з доводчиками, м'яке контурне підсвічування салону та аудіосистема Mark Levinson з 21 динаміком. Звичайно ж, не обійшлося й без використання нової системи безпеки Lexus Safety System 4.0 з розширеним набором електричних помічників. Все це формує досить технологічний та преміальний простір. Окрему увагу приділили тиші. У Lexus заявляють, що TZ має стати одним із найтихіших кросоверів у лінійці, навіть тихіше флагманського LX. При цьому повна тиша – не єдиний сценарій. Система Active Sound Control додає штучне звукове супроводження, яке, наприклад, імітує характерний звук двигуна V10, натхненний суперкаром LFA. Тобто, за бажанням, поїздка може звучати зовсім не нудно. Цей кросовер буде доступний тільки в повністю електричній версії та з двомоторною установкою. Причому і спереду, і ззаду стоять однакові електромотори по 227 сил та 268 ньютон-метрів кожен. У сумі система видає 408 сил та 500 ньютон-метрів. Це приблизно на 50 сил більше, ніж у найпотужнішої версії спорідненої моделі Toyota, але при цьому приблизно на 20 менше, ніж у соплатформенного Subaru. Повний привід реалізований через систему Direct4, яка розподіляє тягу між осями залежно від умов. Водієві доступні 5 режимів руху – Normal, Sport, Eco, Range та Rear Comfort, а також 5 рівнів рекуперації. Незважаючи на значну масу – 2630 кг, кросовер досить впевнено розганяється до першої сотні за 5,4 секунди. За живлення відповідає літій-іонна батарея ємністю 95,8 кВт-годин. Запас ходу залежить від регіону і методики вимірювання. Наприклад, за більш реалістичним циклом EPA це приблизно 483 км, за європейським стандартом – до 530, а в японському тестовому циклі заявляють і зовсім до 620 км. Батарея підтримує швидке заряджання постійним струмом потужністю до 150 кВт. У такому режимі заряд із 10 до 80% займає приблизно 35 хвилин. Пізніше має з'явитися версія з меншою потужністю та меншою батареєю, ну і, звісно, за більш доступною ціною. Крім того, електрокросовер оснащений технологією Interactive Manual Drive. По суті, вона імітує роботу класичної 8-ступеневої коробки. Система перемикає віртуальні передачі залежно від того, як водій натискає на педаль газу і з якою швидкістю рухається автомобіль. Перемикання супроводжується звуковими ефектами та мультисенсорною віддачею, тому створюється більш живе відчуття керування, як у традиційних автомобілях.
Новий Lexus TZ має з'явитися на американському ринку вже наприкінці цього року, а на інших ринках – на початку наступного. Поки що офіційних цін немає, але за попередніми оцінками в Штатах стартова вартість буде приблизно на рівні $65 тисяч. А залежно від комплектації та додаткових опцій, ціна може сягати $75 тисяч. У результаті Lexus TZ виглядає як спроба поєднати відразу кілька різних підходів: класичний преміальний комфорт, сучасні електричні технології, цифрові рішення і ту саму емоційність, яку раніше цінували у бензинових Lexus. Вийшла досить цікава спроба втриматися між звичним та новим. А ось, чи зможе Lexus переконати покупців, що електромобіль взагалі може бути емоційним, а не лише екологічним та технологічним, стане зрозуміло після старту продажів. Але одне можна сказати вже зараз – нудним TZ точно не виглядає. Ну що, друзі, на цьому будемо прощатися. Якщо відео було для вас корисним або просто цікавим, підтримайте канал підпискою. Це як повний бак перед довгою поїздкою. Без вас далі ніяк. Напишіть у коментарях, що думаєте, чи поділіться власним досвідом. І якщо знаєте когось, хто живе автомобілями так само, як і ми, поділіться цим відео. Нехай у нашому автопарку стане більше однодумців. Побачимось у наступному випуску. Не перемикайтесь.